Леді Баха, Бріттена та Елгара вихідними зазвучали у гарнізонному храмі. Артисти оркестру Львівської опери та театру Заньковецької об'єдналися і організували благодійний концерт, щоб зібрати кошти на лікування свого колеги Петра Чайковського. Петро відомий всім у Львові, прекрасний музикант. І навіть не знаю, як сказати, повернувся. На даний час те, що апріорі безцінно, людське життя, на жаль, так склалося, що воно має для нього велику ціну. Альтист бореться зі страшним онкодіагнозом. Рік тому у його кишківнику виявили пухлину, яка уражає печінку та лімфатичну систему. Єдиний шанс на порятунок – хіміотерапія. Цю нестерпну і коштовну процедуру музикант проходить щодва тижні. Кошти на лікування йому потрібні постійно. На даному етапі терапії йому потрібно кожні два тижні 80 тисяч гривень. І це дуже велика сума, і власне тому ми вирішили підтримати його і його родину. Виникла ідея зробити такий концерт і саме в храмі, тому що, напевно, в храмі найбільш передасться атмосфера, що ми хочемо сказати своєю музикою. Петра дійсно не вистачає, тому що він завжди своїм позитивом заряджає, і я впевнений, що він вилікується і буде далі заряджати своїм позитивом, своїм прагненням до життя. Якщо ви не встигли відвідати музичне дійство, підтримати Петра Чайковського можна віртуально, надіславши кошти на номер картки, який бачите зараз на екрані. Своєю чергою артисти анонсують, що це неодноразова акція. Подібні благодійні культурні заходи для колеги організовуватимуть і надалі. Валерія Паненко, Любомир Чайка, «Правда тут, Львів».